Із написом на плакаті 10-річний Назар Ковпак долучився до акції з проведення тижня безпеки дорожнього руху. Каже, сам правила знає та дотримується їх. Подивитись спочатку наліво, потім направо, дойти до середини, потім ще раз подивитися, щоб не було машин. На зелений колір треба потрібно переходити. Ще одна учасниця акції – Уляна Середюк. Дівчина запевняє, правил дорожнього руху також дотримується. Сьогодні розповідає їх водіям Хмельницького. Це плакат я малювала з друзями. Це ідею взяли вчителі і ми її зробили в реальність. Потрібно переходити там, де зебра, і на зелений колір. Вчитель загальноосвітньої школи номер 13 Олександр Гуць каже, сьогодні до акції долучилось 8 учнів. Плакати, з якими прийшли, діти робили самі. Техніка безпеки завжди присутня на уроках, і ми розповідаємо їм, що дорогу треба завжди дивитися за дорогою, дивитися за те, як водії їздять. Ви самі розумієте, яка зараз ситуація на дорогах складається. І діти є учасниками, на жаль, ДТП. Тому порозповідаємо їм і кожного дня стараємося на цьому наголосити. Нагадали про правила дорожнього руху і водію з Хмельницького Ользі. Жінка каже, що не усі їх дотримуються. У нас багато водіїв. Водії Хмельницькому не дуже чемні. Буває, що пішоходів не пропускають. Я сама в ролі пішохода відчуваю на собі це. Діти самі мають знати правила. Дуже багато їжджу і по Україні, і по місту нашому. Тому можу сказати, що порушень правил дорожнього руху бачу дуже багато. Як зі сторони водіїв, так зі сторони пішоходів. Мені дуже подобається, що головними героями сьогоднішньої акції є діти. Завжди з вуст дитини будь-якою людиною краще приймається інформація. Від початку року патрульними Хмельниччини зафіксовано 1534 порушень правил дорожнього руху в обласному центрі та на двох автошляхах – Н03 та М12, які обслуговують патрульні поліцейські. Зафіксовано 251 дорожньо-транспортну пригоду з травмованими, 332 особи отримали різні травми, 23 загинуло. На превеликий жаль, порушують правила дорожнього руху, нехтують. Думаю, що пасок безпеки – це не обов'язково. Не побачить поліцейський, нічого страшного, але це рятує життя. І ми бачимо, що досить багато дорожньо-транспортних пригод закінчується летальним випадком. Хоча якби водії користувалися пасками безпеки, цього можна було уникнути. Максимально це травми. Наступна акція у рамках проведення тижня безпеки дорожнього руху відбудеться 14 листопада о 9 ранку. Дарина Денисенко, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.